А зараз у нас є можливість поставити питання Віталію Дейнезі, одному з найвідоміших волонтерів, керівнику фонду «Повернись живим». Він на зв'язку зі студією «Подробиць тижня». Віталію, я вас вітаю. Чи погоджуєтесь ви з тим, що зараз професійна зброя і сучасна амуніція – саме те, чого найбільше потребують на фронті? І наскільки взагалі волонтерам вистачає можливостей, щоб знаходити саме такі речі? Ну, це ж, так би мовити, дуже специфічні предмети. Ну, дивіться, за 5 років, вже майже 4,5 роки війни, ми навчились знаходити дуже багато чого. Тобто такі речі, які, знаєте, там не все можна казати в прямому ефірі. Суть знайти не так важко. Складніше знайти гроші на те, щоб це купити. От. Але, ну, скажімо, поки що, ну, в нашого фонду поки що виходить. От. Ми поки що умудряємося тримати такі дуже дорогі і складні штуки, як прилади тепловізійного і нічного бачення на фронті. Тобто ми займаємося їми в рамках всього АТО. Як інструкторські курси, в нас працюють 5 інструкторів. Тобто ми поки що тримаємо оці, скажімо, свої ніші. Але ми розуміємо, що дуже багатьом волонтерам важко. І, скажімо, знаєте, ми це тримаємо більшість за рахунок того, що ми настільки вилизали свою систему обліку, що ми умудряємося тою кількістю, яку ми купили за попередні роки, затикати діри на фронті отак. От. А я впевнений, що, ну, далеко не у всіх волонтерів все настільки, скажімо, нормально, як у нас. І так, це, скажімо, певні складнощі є. Купити не проблема, знайти не проблема. А більше того, на деякі позиції ціни познижувались, тому що це військова електроніка, той же тепловізор, він в 14-му році коштував дорожче, ніж зараз. Але, ну, скажімо так, люди дійсно, як вони це називають, втомились від війни. А от наскільки втомилось, мені цікаво, от за вашою оцінкою, так, наскільки зменшилась готовність людей допомагати волонтерам фронту взагалі? Можна назвати ось це зменшення вже критичним? Ну, якщо ми говоримо про нашу організацію, то ні, тому що у нас приблизно надходження просаджується щороку десь на 10-15% в порівнянні з попереднім роком. Тобто це не смертельно. Це криза, але це не критична криза. Якщо ми говоримо, ну, з мого спілкування з іншими волонтерами, там ситуація значно гірша. І насправді ще справа в тому, що, можливо, ми так гарно тримаємося за рахунок того, що просто інші зникають. І люди, які допомагали їм, починають допомагати нам. І я бачу по фронту, що дуже багато речей є, якими раніше хтось займався, як ті самі машини, якими зараз займається дуже мало або фактично ніхто. Особливо, якщо говорити в рамках всього фронту. Тому, ну, були дуже багато, ми можемо згадати 14-15 рік, були надзвичайно потужні, відомі на всю країну організації, яких зараз просто нема. Зрозуміло. Дякую вам за ці відповіді. Давайте закликаємо українців принагідно допомагати все ж таки і волонтерам, і фронту. Відтак, Віталій Дейнега, волонтер, керівник фонду «Повернись живим», був на зв'язку зі студією нашої програми.